Червоних шапочок, сніжинок та зайчиків з кожним роком стає все менше. Зараз дітки обирають собі образи сучасних супергероїв та відважних принцес мультфільмів. Що ж саме до смаку нинішній дітворі, дізнавалася Дар'я Мізікіна. Я був ельф. Дракончик. Сам захотів. Снігурочка. Королева. Принцеса. А ось Мілана цього року обрала для себе костюм новорічної ночі. Саме вбрання мати Людмила придбала ще 10 років тому для старшого сина. А нещодавно згадали про нього, трохи відреставрували і все. Незвичайний образ готовий. От ми його немного, да, ми його немного обшили блістками, нашим дощиком новогоднім. Ну і, в принципі, це все. До свого костюму Міланка навіть віршика вивчила. Я новогодня ночь исполняю мечты, в новогоднюю ночь не разводят мосты, новогодняя ночь нет на свете светлей, новогодняя ночь чудеса для дітей. У свої 6 рочків Софія вже була бджілкою, сніжинкою, а цього року обрала костюм ялинки. Такий незвичайний новорічний образ обирали разом з мамою. Костюмом дівчинка залишилася задоволена. Ёлочка нарядная, красивая. Дедушка Мороз под неё подарки ложит. Але не у всіх вистачає часу та грошей на те, щоб самому пошити костюм. В такому випадку можна піти простим шляхом – взяти на прокат. Найбільшим попитом у дівчат користуються костюми діснеївських принцес Анни та Ельзи. Але й іноді маленькі леді хочуть приміряти на себе чоловічі образи супергероїв. А ось у хлопчиків все по стандарту. Самими популярними костюмами в цьому году є Дарт Вейдер, клон, ниндзя, супергерої всіх мастей, трансформери. Вот. В частності, маска красивого Дарт Вейдера. Мальчишки помладше, постарше, всі хочуть бути Дартом Вейдером. Також традиційно в топовій десятці костюм Гаррі Поттера, Фіксика, королеви та принцеси. А це вбрання не дуже популярне. Проте цієї зими воно у фаворитах. Символ 2018 року. Раніше костюм собачки був не особо популярен, як би в цьому році. Ввиду того, що це год собаки починається, то він дуже популярен, його бронює практично кожен. До непопулярних костюмів потрапив найдобріший образ із усіх мультфільмів – Лунтік. Раніше цей костюм вдягали навіть дівчата. Проте цьогоріч його майже не беруть. Разом з ним й інші припадають пилом. Ну, в цьому году от как-то лягушку обидели, потому что, наверное, мало стали ставить сказок именно с сказочными громами, где бы участвовала лягушечка. Ну, от она такая милая, симпатична, ну, вот в этом году не очень популярна. Загалом у цій студії прокату близько 400 образів. Мало хто виходить звідси з порожніми руками, жартує Олена. Не так же й важливо, ким ви будете в новорічну ніч, адже костюми – то не головне. Свято створюють не вони, а те, що у вас в душі. Дар'я Мізікіна, Дмитро Солодовник, Продніпро.